Так правильно їсти борщ, чукай. Давай, значить що? Наливаєшся. Хліб чорний. Беремо хліб, беремо хліб. Гірчичка. Гірчичка, блядь, обов'язково береш. Намазуєш на. Я намазав. І ти намазав. Є сало. Сало береш? Сало. І мені сало. Сало обов'язково. По кусочку сало. На хліб. На хліб сало. Цибуля. Цибулі. Цибуля не ця цибуля. А оця. Ця цибуля. Взяв цибулю. Цибулю положив. Цибулю. Взяв. Соль. Обов'язково соль. Перу взяв, блядь. Взяв. Укусив. Укусив. Цибулю. Хуя. Тепер. Гуньє. Гунь. Борщ м'є? Дозвував тоді. Хуя. Начар. Заборщик. Заборщик. Хуя. Не менше 5? Не менше 5. Я кеса люблю. Учиться. Хуя? Любить телезрителі. Во, щоб знали, як жрати борщ. Хуя.